все почалося із цього допису на сторінці у Фейсбук. Обласний центр зайнятості похвалився тим, як у Перемишлянах працює урядовий проект «Рука допомоги». За його умовами підприємці, що дають роботу малозабезпеченим, отримують обладнання за державні гроші. Таким шансом скористалася Оксана Козак, власниця магазину «Продукти», що розташований на вулиці Привокзальній у Перемишлянах. За державні кошти придбала гірку пристінну холодильну ВХС, яка тепер вірою і правдою служитиме власниці. А ось і цей холодильник. На його купівлю держава видала 70 тисяч гривень. Якраз ми в ті кошти вклалися. Та власницею магазину є не Оксана Козак, а Марія Баран. Дружина директора центру зайнятості у Перемишлянах і депутата обласної ради від БПП. Приміщення, в якому розташований магазин, належить вашій дружині. Так, але в нас дала в оренду, вона не має там нічого власне. Та за документами Марія Баран, яка є власницею компанії «Ексімп», таки веде у магазині торгову діяльність. Вона має там свій кусочок алкоголь, тютюн, а решта все моє. Я плачу оренду. Ну, там маю чуть-чуть, що там того алкоголю, але більше половина, там можна сказати, весь магазин, там один рядочок. Марія Баран не заперечує, що теж торгує у магазині, до якого за державні кошти закупили холодильник. Я думаю, що нічого страшного нема, тому що багато в мене є інші магазини, які ми теж беремо до спілки, орендуємо, що нічого такого проти закону і неправильного нема. Керівник обласного центру зайнятості теж не бачить у цьому конфлікту інтересів. Мовляв, кому дати гроші з бюджету, вирішує комісія, до якої керівник районного центру зайнятості не входить. В чому тут конфлікт інтересів? Дружина має приміщення, здала в оренду підприємцю. Підприємець не покращує приміщення, тому що це обладнання, яке завозиться і вивозиться, тобто при бажанні. Тобто це не є ремонт здійснюється там даху чи паливної чи ще чогось. Не покращується приміщення. Всього у Перемишлянах рукою допомоги скористались 4 підприємців. На Львівщині – 130. Марта Когут, Роман Миленький, «Західнет новини».